wydaje dominikańcem, tak jak otec Aleksandr. I z nahody śmierci, rocznicy śmierci świętego Dominika, my rok temu zrobili u Lwowi razem z organizatorami, більше вони зробили, фестивал. Перший фестивал, який мав мати продовження, вже було, скажімо, після пандемії майже. Ну, але є війна, почалася війна. І що робити? Що продовжувати? І як продовжувати, якщо не можна? Отже, ми вирішили, що буде по-іншому, що прийдемо. Не знаємо насправді, що Бог хоче через це здіяти. Бо всюди так є, що ця наша скількість, і наша, і ваша, не є дуже багата. Але я якби переконаний від початку, що Бог якось цього хоче. І маю таку надію, що якщо ми всі сьогодні відкриємо наші серця, то будемо їх дуже багато зробити через це. Може, ви тут прийшли просто помолитися, побути з Богом, не знаю, прославляти Його. Але подумайте про це так, що це є важливо для Нього сьогодні, що ми тут були. І Він хоче через цю нашу якось пожертву, кожен міг робити різні речі, інші, допомогти Україні ще більше. До цієї молитви дуже вас заохочую. Це не має бути концерт, хоча це буде теж така трішки форма. Але однак, що ми почали з молитви, щоб це була молитва, і що ця молитва тривала аж до кінця. І на початку, щоб це було ефективно, помолимося до Богородиці. Попросимо неї. Це яка була сповнена Святим Духом. Це яка від початку була послушна Святому Духові, але тому, що Він в неї перебував у повноті. Хай вона нам Його принесе. Матір церкви і життя.
що прокинула вже в небі. Радій, Маріє, благодаті, цар з тобою, алілуя, матір буй благословена. Благовіщенню і дія. Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Марія, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Марія, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Марія, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Марія. Слава Ісусу Христу! І це теж не випадково, що ми розпочинаємо з пісні слів Архангела Михаїла, який вітає Богородицю. Тому що Пресвята Діва Марія – це та, котра цілковито, повністю перемогла диявола. Звичайно, не своєю силою, але силою Господа. Вона, яка є непорочною, в ній нічого диявол не міг зробити. І вона для нас є цим прикладом, вона для нас є запрошенням, щоб також ми сьогодні могли відкритися на Духа Святого, так як вона це зробила. Щоб ми сьогодні могли разом з нею славити Господа. І, брати і сестри, це є насправді сьогодні така наша теж боротьба. Це, так як отець Войтик на початку сказав, це не є концерт, тому ви зразу встали. І ми хочемо, щоб це була наша молитва. Наскільки ви можете, тобто максимально свої серця відкривайте, включайте в цю молитву. І можете співати, бачите текст, співайте. Не знаєте пісні, все рівно співайте. І, тобто це наша прослава, так як Богородиця, яка величала Господа за всі його діла. І насправді ми сьогодні маємо з вами за що славити Бога. Попри те, що йде війна, ми насправді маємо за що славити Бога. Хоча би те, що ми сьогодні вже протистоїмо півроку, протистоїмо великому агресору. Чи вам не нагадує це багато подій з Біблії, де дуже багато таких випадків, як велика імперія, там Навуходоносора там взяти, там Асирійська імперія чи Вавилонська імперія, і малесенький Ізраїль. І цей Ізраїль протистоїть цим великим імперіям. І дуже часто Господь показує, що це Він виявляє силу через те, що є слабке. І може ми також сьогодні є слабшими. Але ми покладаємо свою надію на Господа, так як це робила Богородиця. Тому ми сьогодні славимо Бога. Знаєте, не раз, мабуть, ви теж могли чути таке щось. Я це чув не раз. Також від священиків це чув. В нас вже 8 років війна, вже півроку в нас повномасштабне вторгнення, але в нас нічого не змінилося. Чули таке чи ні? Чули? Тобто ми не покаялися, в нас нічого не змінилося. Я трохи з цим не погоджуюсь. Це неправда. Ми не можемо до кінця бачити, що Бог робить в серці кожної людини.
Але ми бачимо певні речі, за які насправді можемо славити Господа. Ми бачимо сьогодні навіть не десятки, а сотні тисяч наших воїнів, які свідомо, мужньо стоять на сторожі нашої батьківщини. Кожен з нас знає багато тих, які добровільно пішли на війну. Не тому, що вони не мали що робити. Часто вони мають сім'ї свої, маленьких дітей, бізнес. Ми бачимо сьогодні спортсмени, артисти. Це люди багаті, успішні, які багато чого досягли. Це не є алкоголіки якісь, чи хтось, що їм нема що робити, і вони пішли за, так як іноді дехтось може сказати. Тобто, що це таке? Хіба це не є дія Господа в серцях людей? Хіба це не є те, що сказав Господь, немає більшої любові, ніж коли хтось своє життя віддає за друзів? Це є найвища міра любові, коли готовий хтось віддати своє життя. І ми сьогодні таких бачимо дуже багато. І не тільки наші військові, бо дивіться, скільки є рятівників, медиків, які так само, як наші військові, наражають своє життя, волонтерів. Скільки загинуло також волонтерів, лікарів, рятівників, які рятують інших, які віддають своє життя. Наскільки вони всі є подібні сьогодні до Христа. Розумієте, це важливо дуже. Бачити те, що Бог робить в серцях наших людей. Пам'ятаєте, мабуть, з сюжету новин, мабуть, всі це бачили, я собі якось так особливо пригадую цю маленьку Валерію Єжову, так? Спортсменку 11-річну, яка спиталася одного дня мами своєї: «Мамо, а що я можу робити, щоб підтримати наших військових?» Мама каже: «А що ти робиш найкраще? Що ти вмієш робити найкраще?» «Ну, грати шашки». «Ну, то грай шашки». І ця дівчинка почала десь там з перехожими грати шашки. За добровільну пожертву на підтримку військових. За місяць зібрала 70 тисяч гривень. Таких моментів є дуже багато. Ми знаємо від військових, які носять малюнки дітей часто на серці, в шоломі. І вони розуміють, що ці малюнки їм пригадують, за що вони стоять. Вони всі знають. Так як сказав колись Роман Шухевич, ми не стоїмо тут з ненависті до тих, які перед нами. А ми є тут з любові до тих, які в нас за спиною. І вони це роблять. Але їх також підтримують ці маленькі діти. І по всьому світі скільки є людей, які кожен на свій спосіб робить щось для перемоги. Тому в першу чергу хочу, щоб ми сьогодні особливо подумали про це і прославили Бога, бо це є Божа присутність. Це є Бог в своєму провидінні, який діє в наших серцях. Навіть якщо ми ще не всі перемінені, навіть якщо ще багато є чогось, що є нам куди каятися, але в першу чергу варто бачити, що Бог вже робить. Варто бачити, що ми сьогодні, як би там не було, хоча ми сьогодні сміємося, коли говоримо, що Росія – це друга армія в світі. Ми розуміємо, що можливо, вони не є другою армією в світі, так? Хіба по грабуванню чи ще по чомусь, так? Але все-таки це є велика імперія. По ресурсах матеріальних, по тих ракетах, які прилітають, ми не маємо чогось такого. І це нам нагадує біблійний сюжет, коли такий великий Голіат, який озброєний, який, здається, зухвалий, приходить, що зараз знищить Давида, і це буде поразка також для цілого Ізраїля. Але Давид, малий Давид, пастух, з мотузкою невеличкою, з пращою, протистає проти цього велетня, проти цього, можна сьогодні сказати, супервоїна якогось, так? І каже: ти йдеш на мене зі списом і мечем, а я йду на тебе в ім'я Господа, який видасть сьогодні тебе мені. Тому що ти зневажив Бога Всесвіту. І ми віримо, що Господь також сьогодні діє в нашому народі, в наших воїнах. І ми за це Його хочемо славити. Поглянь на Божий
припис війну спиняє. На Бога сил, який за нас надію ми кладе. По колісниці ворогів він спалює вогне. Віримо, що Господь є з нами. Так як ця пісня, вона насправді якось, як ми почали їздити, вона мені постійно крутиться в мені. Дуже глибокі і сильні слова, так як ми почули. І вона є дуже біблійна, ця пісня. В Біблії часто є, що Господь каже через пророка Єремію: «Підеш через води, не затоплять тебе. Підеш через вогонь, він не спалить тебе, бо я є з тобою». Не бійся нічого, мій Якове Черв'ячку.
І ми сьогодні, брати і сестри, дуже важливо, щоб ми це мали свідомість. Господь є з нами. Це є наша сила. Щоб ми постійно це відкривали. Господи, Ти є з нами, Ти є в наших воїнах. Ти є в тих людях, які навіть страждають. Христос страждаючий. В тих, які сьогодні в набагато складнішій ситуації, як ми з вами тут. Тому що ми знаємо, скільки людей, які кожну хвилину, особливо на лінії розмежування, на окупованих територіях, кожна хвилина для них, колись, пам'ятаю, як один з капеланів говорив, ми собі навіть не усвідомлюємо тут, де... Ми трохи сьогодні розуміємо, бо ми вже знаємо, що таке Вінниця, вже добре знає, що таке ракети, які прилітають в центр міста. І по всій Україні ми вже це знаємо. Але все рівно це ще не те саме, що люди, які військові, які на передовій, де кожний крок має бути обдуманий, кожна секунда. Колись капелан один сказав, це зовсім інший простір і час. Це те, що коли ти йдеш вдома будь-куди, в магазин, в туалет, ти не думаєш. А військові, кожна секунда він мусить думати. Бо це може бути остання його секунда. Пані Наталя, яка приїхала до нас зі своїми батьками в Києві, виїхала після, коли окупанти вийшли з Гостомеля, з Ірпіня. Після цього вони пережили весь час, були їхній дім, був недалеко від аеродрому в Гостомелі. І вже коли вони відійшли, аж тоді вони могли приїхати до нас. Її батькові було дуже важко через те, що в нього була якась така хвороба, йому потрібно було брати ліки, лікування. Але вони не могли в цей час нікуди виїхати. Тобто не мали доступу до тих ліків. Тобто його стан дуже погіршився, і вони потім жили в нас. І вона перші дні казала, що вона як вона ходила, то вона як зловила себе відразу на тому, що на самому початку вона дивилася, в разі чого, де можна лягти, чи, тобто якщо, не дай Бог, щось. Тобто психологічно вже, так? І скільки люди будуть ще з цього виходити? Але Господь є з нами, навіть в цих ситуаціях. Господь є з нами. І навіть в тих наших загиблих воїнах ми віримо, що вони є сьогодні нашими небесними захисниками. Це не є марно. Їхнє віддане життя не є марним. Ми віримо, що Христос, який помер і воскрес, що також і вони в ньому померли і воскреснуть. Можливо, вже воскресли в ньому. Тому ми сьогодні славимо за це все Господа. Але, звичайно, так як я на початку казав, що треба славити Бога і бачити Його присутнє в усьому цьому, то водночас дуже важливо, щоб все-таки ми розуміли, що заклик Христа «покайтеся і вірте в Євангеліє», він є також важливий для кожного з нас. Він є актуальний. Тобто переміна, покаяння – це переміна нашого життя. Це насамперед відкрити серце для Господа, дозволити Йому проникати наше життя. Дозволити Йому перемінювати наші серця, щоб дозволити Йому бути в нас. Так? Те, що я сказав, Господь, який є в нас. Але Його присутність, вона є завдяки тому, що ми відкриваємо наше серце для Нього. Господь не діє механічно, автоматично. Господь приходить там, де ми відкриваємо наші серця, наші руки. Де ми Його запрошуємо. Де ми Йому кажемо, Господи, увійди, віддаємо Тобі наш гріх, наше зло, нашу слабкість, віддаємо це Тобі. Ми хочемо бути максимально наповнені Тобою. Бо ми хочемо бути також Твоїми воїнами. Навіть якщо ми тут, навіть якщо ми далеко в тилу, але ми теж маємо бути воїнами. Всі, кожен з нас. Духовна боротьба. Це є насамперед духовна боротьба. Святий Павло говорить, що не боремося проти тіла і крові, але проти злих духів. І диявол – це є той, хто приходить вбивати, нищити і погубити. Це те, що роблять сьогодні окупанти. Тому ми розуміємо, що це не просто ми воюємо просто проти росіян, але ми воюємо проти того, хто привів їх до цього, довів їхні серця, одурманив їх, так? Через всю цю маніпуляцію, яку ми бачили раніше, так?
одурманення – це є диявольська штука. За цим стоїть сатана, батько брехні. І ми насправді боремося проти диявола. Не тільки проти росіян. Не тільки. Теж, але не тільки. Тому тим більше для нас дуже важливим бути з'єднаним з Господом. Тому важливо є покаяння для нас. Тому важливо, щоб не тільки пишатися тими, які віддають своє життя, але також, щоб кожен з нас хотів бути відкритим на Господа. Господи, а що я можу зробити? Так, як ця маленька Валерія казала. Господи, що я можу зробити? Яким чином я можу бути сьогодні твоїм воїном? Як я можу зробити, підтримати наших військових? І повірте, що навіть ті, можливо, бабусі, які нічого не можуть зробити, але просто моляться, повірте, що цим точно закривають небо. Пам'ятаєте, була ситуація десь декілька тижнів назад в Деражні. Була вперше така, що наші воїни збили 100% всі ракети збили. Це було кілька тижнів назад на Хмельниччиною. Тобто це була така новина. Вау! Звичайно, техніка – це все важливо. Військові, досвід – це все важливо. Але це також і молитва. Це також сила молитви. В той час отець Борис Хілько, можливо, багато хто з вас його знає, він якраз був в Деражні, він нас живе теж в Києві в монастирі, працює в нунціатурі, і він казав, що якраз в той самий день він був в Деражні у свого приятеля, священника, настоятеля. І каже, люди, ми тоді молились на Євхаристії, коли чули, як були ці вибухи, там недалеко від храму десь там. І ми, каже, молилися. Мали страх, але ми молилися всі. Ми не знаємо насправді, брати і сестри, ми не знаємо насправді, наскільки важливою є ця духовна боротьба, наша молитва. Кожна молитва. Знаєте конкретних воїнів, я знаю, тут є молодь, яких там Назар, в нього брат сьогодні на передовій. Але тут, мабуть, кожен з нас має когось, своїх друзів, близьких, братів, татів, мамів, можливо, сестер. Пам'ятаємо про них так індивідуально теж. Молімося за них щиро з наших сердець. І, знаєте, я ще хочу на кінець сказати таке своє особистий свій такий досвід з перших днів війни. Пам'ятаю, коли почали прилітати ці ракети, і коли якби кілька днів перших я був спаралізований. Тобто страхом. Насправді був пригнічений страхом. Так що декілька днів я не міг нічого написати. Так, як зазвичай щось там люблю, десь там написати, запостити. Кілька днів я не був в стані будь-що написати в Фейсбуці. Тобто такий ходив, як за угла прибитий мішком. Пригнічений цей війною. Мабуть, я думаю, що це досвід більшості із нас. Напевно. І пам'ятаю потім одного вечора, це було десь, кажу, в перші дні, отець Микола Мишовський, директор Кредо, дзвонить до мене і каже, слухай, ти можеш помолитися сьогодні провести розарій на Кредо, там, ну, трансляцію там через онлайн? Я так щось його питаюся, а як, що там? Він каже, ну, там ми почали цей молитовний марафон о 9-й годині, починається 4 частини розарія, і хтось там веде. Я такий, 4 частини? Дякую, ні. І так зразу, так знаєте. Навіть не то, що я не хотів молитися, це теж. Але це був мій стан душі, це ще був такий мій спаралізований стан. Я був відчувавши таким дуже слабким. Якби я це так раз від... І потім через 2 дні, це було в суботу, а потім в понеділок, якось так я все-таки включаю о 9-й годині ввечері Ютуб, Кредо, і чую, як маленькі діти, такі, що ще не вміють вимовляти, говорити. Радуйся, Марія, благодаті повна, батя, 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 батя. Слухайте, мені так стало соромно насправді, що ці маленькі дітки моляться впевнено, з вірою, так, як вміють. І я досвідчив, крім того, крім свого сорому, я досвідчив ще щось важливіше. Я досвідчив, що Бог, так, як цих кілька днів я був такий спаралізований своїм страхом, досвідчив, як Господь мене це забрав, цей страх. Тобто мені,
якась така велика надія, що ми переможемо. Неможливо, що ми не перемогли. Якщо сьогодні весь народ, якщо ці маленькі діти так ревно моляться, і їх є багато по всій Україні, це тільки якийсь фрагмент маленький, що я там знаю, там кредо, там то. А скільки таких родин, які моляться, так? Ми обов'язково переможемо. Я досвідчив цього як проста, звичайна молитва, але вона насправді дуже сильна, молитва Святого Розарія. Я потім почав 4 частини кожного дня після того молитися. На жаль, сьогодні трохи занедбав це. Мушу знову повернутися. Треба знову якогось, щоб трошки стрясло десь мною чуть-чуть. На жаль, слабкий я, так? Але я цього досвідчив. Що коли я ходив там по Києві, коли це була активна фаза, коли насправді було дуже страшно. Коли вже ці ракети, не ракети, бо як ракети прилітали, це окремо. Я ніколи так не славив Господа, ніколи не дякував так Богу за життя, як кілька разів, як прилетіли ракети, і я спав там в подвалі, насправді, це дуже страшно. Але потім, коли також ці вибухи щораз більше, щораз ближче це було, так? Коли там біля Ірпіня, біля вже почало, ми дуже сильно вже, це вже було чути, що це все тут відбувається, поруч. Ніби ще по Києві не прилітали ці снаряди, але ми вже чули, можливо, це наші, які там постійно стріляли, але це вже було дуже голосно і дуже близько. Натомість молитва, те, що ходив, молився, це давало сили, неймовірної сили, що Господь є з нами, Він дає нам сили. І тому дуже вас сьогодні запрошую до цієї молитви, оживляйте цю молитву. Також і ця наша подія сьогодні, це теж щось, що має нас трошечки, трішки стрясти. Вибачте, що може так трошки, здається, це сумно. Я не хочу, щоб це було дуже сумно. Але ми в таких сьогодні дійсності живемо. Все-таки я хочу, щоб ми мали свідомість, що з нами є Господь, могутній Бог, який подолав диявола і подолає також, дасть нам сили дати відсіч нашим ворогам, вистояти, перемогти і радіти миром. Прийде такий час, коли ми будемо радіти миром. Тому сьогодні вже прославляємо Господа за те, що Він дарує нам перемогу, якої ми всі дуже прагнемо. Я приношу тобі тривоги, мої поразки і перемоги. Я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої.
Слава Ісусу! Отець Олександр теж сказав, щоб я сказав кілька слів. Дійсно, можливо, ми і втомлені тим, щоб думати про війну, який смисл, і чому так сталося, і що це означає, але, що, можливо, спрацьовують якісь такі захисні реакції, щоб про це не думати. Але це така епохальна подія в житті кожного з нас. Я, наприклад, не знаю, в дитинстві читав про війну, дивився фільми про Другу світову війну і якісь книжки потім в школі. І я щось був переконаний, що як щось таке може повторитись, нічого таке не може статися. З однієї сторони, а з другої сторони теж якесь таке глибока така підозра, переконання, що зі сторони Сходу ще щось буде. І це теж самого дитинства. І я теж зараз думав, а мій досвід, що я можу сказати зараз? Я думав, що це швидко закінчиться. Не знаю, я бачу, що я про росіян думав краще, наприклад. Як потім виявилося, що діється. Я теж людям казав тут в парафії, що це швидко закінчиться, що швидко це закінчиться. І я теж мав такий стан, я не знаю, це вже було чи місяць, кілька тижнів, теж такого заціпеніння, такого замороження. Я не можу сказати, що я боявся. Я не боявся, просто було якби все загусло, все зупинилося. Щоб важко було молитись, не можна було молитись. Я собі подумав, що я як помру, я лишусь в такому стані. Що це якимось чином таким виглядає перехід на другу сторону. І що хто в стані благодаті, переходить в стані благодаті. Хто переходить в стані важкого гріха, це залишається назавжди таким чином. Що приходить момент, коли вже не можна нічого міняти. Наприклад, нічого не можна поміняти, а зараз ще можна щось поміняти. І це такий, можна сказати, щось таке виразний такий досвід. Чого раніше не було, чого я такого ніколи не відчував. Це одне. І друге, я думаю, що теж варто сказати. Я колись від церкви отримав таке слово, дуже цінне, яке, не знаю, можливо, часто не говориться, не часто звертається на це увагу. Але зараз воно, я думаю, актуальне і буде актуальне, тому що ці всі рани, і за цієї війни, і в кожного з нас, і взагалі в Україні, в суспільстві будуть тривати десятиліття. І це не значить, що треба якби входити в цю нову дійсність. Дуже цінну дійсність того, що там теж присутній Господь, навіть болісну. Наприклад, я бачу, я чую, як люди кажуть, що вони ненавидять росіян, окупантів, орків, так? І якби є причина, то що ця війна дійсно без смислу, зовсім без смислу. Ну. І я можу, і не тільки йдеться про ненависть до них, бо я думаю, що кожен якоюсь мірою з нас має, не знаю, досвід ненависті, досвід непрощення, досвід відторгнення. Не знаю, мене якось Бог милував, я не відчував ненависті до них, я не знаю чому, звичайно, це не любов. Але, не знаю, можливо, якась погорда, можливо, якась байдужість. Але я хочу сказати, що те, що говорить Ісус стосовно цієї сфери, я кажу, не йдеться тільки зараз, воно в війну загострюється, але це справа, не знаю, взаємин, на роботі, в сім'ї, якось там в школі, в якихось середовищах. Кожен має досвід кривди. Кожен хоче цю кривду, якби, справедливості хоче. Хоче справедливості. І це може викликати ненависть. Не? Чого з тебе стібаються, наприклад? Не? Що ти зробив цій людині? Що відчуваєш, що хтось до тебе, наприклад, погано ставиться, наприклад? Не? І що таке? Що стало? Чому? Або хтось скривдив твою, не знаю, сім'ю, або всі ці справи
за межу, хто на кого хату переписав, там десятиліттями тривають, да? І ми в них живемо змалечку. Ісус сказав, моліться за тих, хто вас переслідує. І це щось дієве. І треба зі слухняністю до цього підходити, того, що осудження, ненависть, злість – це те, що вбиває перш за все тебе, то, що розчиняє. Це отрута в тобі. Отрута в тобі, яка роз'їдає всередині. Тебе, мене скривдили, а потім ще друга кривда, коли ти ненавидиш. Це ніби сатана представляє як таку альтернативу справедливості, але це не справедливість. Ісус каже, моліться за ваших переслідувачів. Добре робіть тим, хто вас переслідує. І треба це робити. Треба це робити. Яким чином? Просто, механічно, систематично, не знаю, бездумно. Бо наше серце нам підказує, так ми думаємо, так ми сконструюємо, що така молитва лицемірна. Треба спочатку простити, треба спочатку полюбити, а потім молитися. Це, ну як, ну це неправильно, це не так. Треба спочатку, щоб була ця, не знаю, внутрішня згода, прощення, любов, і потім тоді ця молитва така щира, сильна, справжня. Часто може бути навпаки. Коли я ненавиджу, коли я не сприймаю, коли я не люблю, але я молюсь за цю людину. І, звичайно, не молюся в плані, щоб вона змудрішала, щоб вона поняла, що вона мені зробила, щоб вона навернулася, щоб вона в Бога повірила, чи ще щось таке, не знаю. Молитися про все добре, найкраще, матеріальне для цієї людини. Щоб вона була багата, здорова, щоб собі дурним голову не забивала, щоб в неї були друзі, щоб це може стосуватися теж і росіян, ворогів. І серце, емоція, почуття каже, ні, так не можна молитися, це все лицемірство, ця молитва нечесна, це подвійні стандарти, це несправедливо в кінці кінців, ця людина має зрозуміти, яку кривду там зробила. Але коли молитися так, закидувати Господа отакою молитвою, якби дистанціюватися від своїх емоцій, серце говорить одне, а ти тараториш своє, можна так сказати. Закидуєш Бога цією технічною молитвою про благословіння для твого кривдника, для твоїх кривдників. І приходить момент, що твоє серце міняється. І ця молитва дієва. І важливо, дієва, дає ефекти. Правда, дуже, якби, ну, в нашому духовному житті ми десятиліття тратимо на те, щоб побачити якісь ефекти. І часами вони є, а часто їх немає. І це причина розчарування. Але ця молитва, така молитва, слухняність в такій молитві, слухняність в такій молитві дає ефект. І тому я заохочую. Я думаю, що ну, ми всі значною мірою, якимось чином, чи на побутовому рівні, чи на рівні батьківщини, проходимо через таке випробування цією ненавистю або відторгненням, або злістю стосовно когось, як бажання справедливості. І є ця можливість. Я можу, ну, я теж можу сказати це як свій досвід, що це були люди, яких я не любив, не сприймав, ненавидів, які я вважав, що мене скривдили в якісь там ситуації, не знаю, більші чи менші. І ця молитва діє. Ця молитва діє. Я заохочу вас також мати такий досвід, що Ісус не випадково про це говорить, і прощення можливе. Мир можливий. Мир. І потім далі, наступні кроки. Дякую. Зараз почнемо молитву. Отже, заохочую вас до цього. Як хтось має змучені ноги, то може сидіти, так. Але не, то встаньте і підійдіть тут ближче. Я тут мушу стати, бо тут сонце більше, але тут є простор. Тут нас не є аж так багато. Давайте, ближче, ближче. Я тут хочу мати вас перед собою. Ну, як в школі, давайте. Близько. Вузик. Будь ласка. Ну, сміливо, давайте. Тут немає вогню, води.
Добре, як хочете. Отець нам задав дуже важке завдання. І так думав, що він говорить, то мені прийшло це, що почула Марія, коли прийшов до неї ангел Гавріїл, те, що сказав отець. Дух Святий ступить на тебе. Дух Святий прийде, він це зробить. Ти цього не зробиш, тільки він це може зробити. Як думаєте про ці всі речі, які є більші, про ваші слабкості, це не мусить бути війна і ненавість до ворогів, це може бути, не знаю що. Страх, о, з другого боку, страх. Як це бачите в собі зараз, щось такого, що вас закриває, то в трьох, в чотирьох місцях, раз, два, три, чотири, будуть люди, які будуть заступатися молитвою заступницькою. Дуже вас заохочую до цього, щоб підійшли. Якщо це є навіть якась хвороба, щось, якийсь жаль, будь-що, дуже важливо, щоб ми сьогодні було єдно. А єдно будемо тільки тоді, як відкриємось. Хай Дух Святий прийде. Прийде, Святий Духу, прийде. І наповнюй нас своєю любов'ю. Відкривай нас, дай нас сміливість, відвагу. Прийде, Святий Духу, прийде. Ми цю пісню всі прекрасно знаємо. Тому будемо співати всі разом, прославляти Бога. Зникає страх, він на
Почнемо від чогось простого, ну, може, не так простого, щоб не думати зразу про ворогах великих. То подумаймо про людині, яка зараз є для нас дуже важка в цьому часі. Найважча, перша думка. І будемо її благословити. Добре Боже, Ти, який є добре для нас злих, Ти вчиш нас, чим є справжня любов. Як любити? Як чинити з другого ближнього? Благословімо Тебе, Господи, цих, яких не любимо, як є якось нашими ворогами, до яких в нас є якась ненависть, бо може вони нам щось зробили, або чогось не зробили, а може робили дуже часто і багато разів. Благословімо їх, Господи, благословімо їх життя від початку аж до тепер. Благословімо їх вади, це, що веде їх до, ну, власне, цього, що приносить нам страждання. Благословімо їх також в цим, що добре, в цій доброті, яку Ти створив, яку Ти їм дав. Благословімо Тебе, Господи, в цій зустрічі з ними, яка відбудеться найближче. Благословімо Тебе, Господи. Будь милосердним для них. Вчини, щоб вони були щасливими. Вчини, щоб ми вміли їх любити. Відкривай нас на себе. Ти, Святий Духу, який є поміж нами. Прийди. Прийди до наших сердець. Прийди з даром зцілення. Прийди, звільни нас від всякого зла. Відновлюй наше серце. Чини наше серце новим. Забери людське, закрите, скам'янале серце. Відкривай його. Хай воно буде вогню Твоєї любові. Прийди, Святий Духу, і розпали нас. Очищи нас. Прийди. Наповни нас жаром, жаром Твоєї любові, яка ніколи не закінчиться. Щоб ми звідси вийшли перемінені, щоб ніхто звідси не вийшов без цієї любові. Прийди, Святий Духу, прийди, прийди. Якщо хтось, може, зараз відкриває в собі щось, що не дозволяє йому, давайте і просіть цих людей, які моляться про молитву, щоб ще більше відкритися. Це є акт покори, прохання про молитву другої людини. Бог хоче давати цю благодать покірним. Ти мене
Дякуємо вам за молитву. Дякуємо господарам цього місця, отцу Віталію. Дякуємо кредо, яке тут присутнє. Дякуємо папу Франциску. Прийміть Боже благословення. Господь з вами. Нехай благословить вас і посилає до славлення Божої слави, благословення другої людини і проповідування Його святого ім'я Ісус, всемогутний Бог, Отець і Син і Святий Дух. Ідіть з миром і на добраніч. Дякую.